Вітаю усіх, хто до нас приєднався. В ефірі телеканалу ЮА «Тернопіль новини» у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. У Тернопільському міськрайонному суді заслухали одного свідка у справі нападу на колишнього депутата Тернопільської міськради Ігоря Турського. Однією з причин, як на думку потерпілого, так і мою, того, що інші свідки не з'явилися, це те, що їм не було своєчасно вручено повістки про необхідність явки до суду. Судове засідання у справі вбивства тернопільської таксистки Євгенії Курдупель перенесли на 20 травня. Я прошу всім підсудним Дехтяру та Лукачу винести пожизнену, наче я не можу терпіти. Команда Тернопільського району в півфіналі чемпіонату з футболу серед школярів області перемогла команду Козівського. Ми трошки не будемо лукати, трохи сильніші. Сьогодні в Тернопільському міськрайонному суді заслухали одного свідка у справі нападу на колишнього депутата Тернопільської міськради Ігоря Турського. Ще двоє на засідання не з'явилися, їх мають допитати 18 червня. Більше в сюжеті Світлани Лазорик. О 12:25 суддя Любомир Базан відкрив судове засідання. Допитали свідка зі сторони обвинувачення – слідчого Сергія Гончарука. Сергій Миколаєвич, скажіть, будь ласка, 22 лютого 2018 року. Чи можете ви пригадати, чи бачили потерпілого? У цей день я їх викликав по телефону в головне управління національної поліції для вручення цієї відповіді. Коли вони прийшли? Прийшли так, як ми домовилися. Ще двоє свідків на допит не з'явилися, тому прокурор Ірина Репета висунула клопотання застосувати до них привід. Повістки про виклик до суду були вручені таким свідкам, як Турська СМ та Борбинський МС. Надаю вам вказані розписки, також враховуючи те, що вони не з'явилися в сьогоднішнє судове засідання, не подали жодних заяв з приводу того, що вони не можуть прибути, прошу застосувати до них привід. Чесно, наскільки мені відомо, повістки були вручені тільки вчора, і мені здається, що повістки треба вручати трошки завчасно, щоб люди могли спланувати свій час. Суддя Любомир Базан відмовив у клопотанні. Прокурор Ірина Репета висунула інше клопотання. Враховуючи те, що закінчується строк дії обов'язків, які покладені на ладоху Станіслава Павловича Тернопільським апеляційним судом, вважаю, що на даний час існують ризики, передбачені статтею 177 Кримінального процесуального кодексу України. Я вважаю, що необхідно продовжити обов'язки, передбачені статтею 194 Кримінального процесуального кодексу України, зокрема, прибувати до прокурора або суду на їхню вимогу, не відлучатися із населеного пункту, в якому він перебуває без дозволу прокурора або суду, повідомляти прокурора чи суд про зміну свого місця проживання, здати на зберігання свій паспорт для виїзду за кордон. Суд відправився до нарадчої кімнати для прийняття рішення. Прокурор Ірина Репета від коментарів відмовилася. Я на даний час не можу давати інтерв'ю вказаного кримінального провадження. Адвокат підозрюваного Сергій Чернов від коментарів відмовився. Захисник Ігоря Турського Тарас Боднарчук сьогоднішнє судове засідання прокоментував так. Відбувся тільки допит одного свідка, який зовсім мало зміг повідомити нам інформацію по цьому кримінальному провадженню. Однією з причин, як на думку потерпілого, так і мою, того, що інші свідки не з'явилися, це те, що їм не було своєчасно вручено повістки про необхідність явки до суду. Згідно закону, повістки повинні бути вручені заздалегідь і в будь-якому разі не пізніше, ніж за 3 дні до дня явки. Повістки були вручені одна 8 травня, друга 9 травня. Світлана Лазорик, Оксана Галіяш, новини. Напад на Ігоря Турського стався 22 лютого 2018 року о 16:30 в центрі Тернополя. Екс-депутата поранили ножем у ногу. 7 березня, за словами начальника Нацполіції Тернопільщини Олександра Богомола, 28-річний житель Кривого Рогу зізнався у скоєному. 10 листопада Тернопільський міськрайонний суд обрав для нього запобіжний захід – тримання під вартою та призначив 60 тисяч гривень застави. Підозрюваний вніс заставу та повернувся до Кривого Рогу. Прокурор Ірина Рапета подала апеляцію, і суд збільшив розмір застави для підозрюваного до 140 тисяч гривень, яку він теж сплатив.
Напад на Ігоря Турського кваліфікували як хуліганство, вчинене зі стосуванням холодної зброї чи іншого предмета, заздалегідь заготовленого для нанесення тілесних ушкоджень, розповів адвокат Ігоря Турського Тарас Боднарчук. На першому засіданні 9 квітня Ігор Турський просив стягнути із нападників 200 тисяч гривень моральної компенсації. На другому засіданні суддя Любомир Базан оголосив рішення викликати свідків повістками на допит. Судове засідання у справі про вбивство тернопільської таксистки Євгенії Курдупель перенесли на 17 годину 30 хвилин 20 травня. Таке клопотання подав представник власника фірми таксі, де працювала загибла. Подробиці у сюжеті Анжели Шови. На початку засідання головуючий суддя Любомир Базан зачитав клопотання Юрія Мельника, представника потерпілого у справі Віталія Барилка, власника фірми таксі, де працювала вбита Євгенія Курдупель. У клопотанні Юрій Мельник просив перенести розгляд справи. Повідомляю суд, що я не зможу брати участь у розгляді справи 10.05.19.16.15 в зв'язку з сімейними обставинами. Одночасно повідомляю суд про незмінність своєї позиції щодо призначення свого року покарання обвинуваченим, оскільки останні не тільки не розкаялися в чинному злочині та не сприяли ніяким чином розкритті, а також протягом всього процесу ні обвинуваченими, ні адвокатами не було наведено хоча б однієї обставини, яка б могла вплинути на пом'якшення покарання. Про обвинувачених взагалі не було сказано ні одного доброго слова. В зв'язку з такими обставинами прошу розгляд даної справи відкласти на іншу дату. Головуючий суддя Любомир Базан надав слово матері загиблої Євгенії Курдупель. Я прошу всім підсудним Дегтяру та Лукачу винести пожизненно. Пожизненно, далі я не можу терпіти. Вони більше не слід. Любомир Базан оголосив рішення перенести розгляд кримінальної справи на 17 годину 30 хвилин 20 травня. Захисник обвинуваченого Олександра Дегтяра Федір Нужда від коментарів відмовився. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини. Євгенію Курдуполь вбили 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяря та 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні після смерті Євгенії. У липні 2016 року справу передали до суду, її розглядають упродовж 2,5 років. За цей час відбулося 35 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Інна Радібова. На попередньому засіданні 25 квітня відбулися дебати, тоді прокурор Марина Чудопалова звернулася до суду, щоб обвинуваченому Петру Лукачу призначили покарання 15 років позбавлення волі, Олександру Дегтярю – 13. Прочани, які вийшли з Тернополя до Зарваниці, зупинилися на ночівлю в селах Ішків та Росоховатець Козівського району. Завтра о 6 ранку вони продовжать ходу. Проща матерів молитві розпочалася о 9 годині біля архікатедрального собору в Тернополі. У ній беруть участь 500 осіб. Це представники християнської спільноти, матерів молитві Тернопільсько-Зборівської єпархії Української греко-католицької церкви, жінки Тернопільщини, матері та вдови загиблих учасників бойових дій на сході України. Прощу приурочили до Дня матері, який відзначатимуть 12 травня. Про це новинам телефоном розповіла її координатор Ольга Білик. Проща рухається таким маршрутом: Тернопіль, Ходачків, Городище, Яструбово, Купчинці, Ішків, Плотники і Зарваниця. Разом із нами йдуть наші духівники, але саме важливе, що нас очолює духівник спільноти отець Василь Чамарник. А 11 травня, субота, ми знову вирушаємо з Ішкова до Зарваниці. Маємо перепочинок у селі Золотники, прибуваємо до Зарваниці, звичайно, за Божою допомогою, десь так на обідню пору. І розпочинаємо нашу далі концертну програму, яка буде приурочена Дню Матері. В суботу в нас буде свята літургія після концерту, похід із свічками до чудотворного місця, молебень до Пресвятої Богородиці, хресна дорога, ночівля в Зарваниці, нічні чубання, всенічна. І 12 травня, 7.30 утрення, в 9 годині свята літургія, це буде вже у соборі. В 11 годині після святої літургії у нас буде спільна молитва матерів на чудотворному місці біля куплі святої Анни. Це 12-та проща, яку організовують представники християнської спільноти матерів молитві.
527 безпритульних собак мешкає у Тернополі, з них близько 22% – стерилізовані. Підрахунок безпритульних собак у Тернополі відбувався впродовж 4, 5 і 6 травня, повідомила зоозахисниця Людмила Чеховська. Для цього за допомогою спеціальної програми Тернопіль поділили на 57 секторів, які розділили між собою близько 20 людей. Через додаток для смартфону волонтери вносили в систему дані про безпритульних собак. Як це було, бачила Марта Журавель. За допомогою спеціальної програми для смартфону волонтер Людмила Чеховська вносить в єдину електронну систему дані про тварину, яку зустрічає. Стать, приблизний вік, масу, дані про стерилізацію, завантажує фото. Далі справа за онлайн-модератором. Цей підрахунок відбувався за методикою міжнародної організації World Animal Protection. І на базі унікального програмного забезпечення від команди Animal ID. Там враховується похибка, враховуючи погодні умови. По відчуттях взагалі волонтерів, які виходили на свої сектори і ділились інформацією між собою, виглядає, що у Тернополі досить незначна кількість тварин, немає тисячі навіть. Людмила Чеховська пояснює, чому зініціювала підрахунок безпритульних собак у Тернополі. Даний підрахунок потрібен для того, аби власне знати загальну картину, яка кількість, реальна кількість тварин, зокрема собак, у нашому місті. Тому що невизначена кількість тварин залишає місце для якихось маніпуляцій цифрами. Для того, аби вирішувати проблему, потрібно розуміти проблему. Долучилася до підрахунку і тернополянка Наталія Хамуляк. Ми з чоловіком долучилися до ініціативи по підрахунку безпритульних собак у Тернополі, прочитали про ініціативу у Фейсбуці, вирішили підрахувати нарешті безпритульних собак. Тому що будь-яка робота над безпритульними собаками має починатися з якогось аналізу. Ми ніколи не знали, скільки у Тернополі є тих безпритульних собак. Ми обходили ліс. По великому рахунку я знала, що в лісі ми нікого практично не знайдемо, так воно і сталося. Ми знайшли одну собачку, і то вона не була нібито зовсім безпритульною, бо за нею там були люди, які дбали про неї, принаймні їсти давали. Але сектор був, його теж треба було обійти. Марта Журавель, Андрій Прокопів, новини. За словами Людмили Чеховської, підрахунок безпритульних собак у Тернополі відбувався вперше. Його ініціювали члени Тернопільської громадської організації «Вірне серце» та благодійного фонду «Вірні друзі» за допомогою міжнародної онлайн-платформи Animal ID. Це єдина електронна база даних чіпованих тварин, яка діє у 15 країнах світу. За даними платформи, в Україні найбільше безпритульних собак у Кривому Розі – 6911. Найменше в місті Городок Львівської області – 65. Вартість підрахунку в Тернополі – 5 тисяч гривень, розповіла Людмила Чеховська. Це спонсорські кошти. Тернопільську громадську організацію «Вірне серце» заснувала тернополянка Алла Ляпандра в січні 2019 року. Благодійний фонд «Вірні друзі» діє в Тернополі 2 роки. Команда Тернопільського району перемогла команду Козівського з рахунком 9-0. Це півфінал чемпіонату з футболу серед школярів області. У ньому беруть участь хлопці віком 17-18 років. Матч відбувся на стадіоні Тернопільського педуніверситету. Ми знаходимося на стадіоні Тернопільського педагогічного університету. Наразі тут триває футбольний матч між командами Тернопільського та Козівського районів. Це перший тайм матчу. Гравець тернопільської команди Артем Васильченко забив гол зі штрафного. Перший тайм закінчився з рахунком 4-0 на користь тернопільської команди. Гравець команди Тернопільського району Іван Юркевич розповів про те, як зіграли в першому таймі. Ми володіли ініціативою і в першому таймі забили декілька голів. Зараз хлопці вийшли на заміну, дотиснули і такий результат. Директор Тернопільського педагогічного ліцею спортивного профілю Василь Івегеш каже, тернопільська команда тренується щодня. Ми трошки не будемо лукати, трохи сильніше. Я вам скажу одно, це нині вступає практично на основний склад, тому що основні склади завтра грають на чемпіонат України серед дитячої ліги. Руслан Пантелеймін – гравець команди Козівського району. Розповідає, що взимку команда не мала змоги тренуватися.
Перший тайм ми просто в нас гра не зорганізована. Ми ніби спимо, можна так сказати. І програємо після першого тайму 4-0. Два місяці ми тільки граємо на вулиці, тому що зимі в нас був просто перерив, нас спортзал перебудовують і ми просто не мали змоги грати. Тренер команди Козівського району Віктор Радь прокоментував гру його команди. Ми неналежним чином просто підготувалися до тих змагань, тому що діти приймають участь і в дитячо-юнацькій лізі, частина і травмованих. Тому просто і завдання ніякого такого не ставили, щоб тут перемогти в тих змаганнях. Ну, просто взяли тих, хто із бажанням, і менше більше, щоб допоміг команді. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини. Фінал чемпіонату відбудеться завтра о 10:30 на стадіоні Тернопільського педагогічного університету. Гратимуть команди Тернопільського, Чортківського та Підволочиського районів, повідомив співорганізатор змагань Василь Козимчак. Це вся інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашій сторінці у соцмережі Facebook, UA Тернопіль та одноіменному сайті. Я прощаюся з вами, бажаю вам вдалого завершення вечора і гарних вихідних.